Отже, якщо ти цікавишся темою криптовалют і не знаєш, до якої криптоспільноти тобі приєднатися, то я запрошую тебе до себе. Тут ми простими словами обговорюємо цікаві факти з криптосвіту, слідкуємо за рухом біткоїна, ефіра і таких сильно капіталізованих криптовалют, тримаємо руку на пульсі, що ж відбувається в нашому крипторинку. Так що самому дуже важко, я розумію, бо так само була колись одиночкою. Тому і створила криптоспільноту і запрошую тебе до нас. Приєднуйся, передивися собі декілька відео, зроби висновок, чи тобі подобається такий контент, чи тобі залітає. І залишайся з нами. Дуже всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Подій таких, щоб аж дуже багато я не знайшла, ну всі такі однакові. Та знову говорять про Bitcoin ETF, знову розганяють ту тему. Ну, а треба ж їм на чомусь тримати ще ці позиції, які зайняв зараз Bitcoin. Треба втримати ці позиції, треба закріпитися на цьому рівні, щоб продовжити рух далі. Ну, щоб не впасти, щоб ніхто не втратив віру в ріст, щоб шортисти не перемогли ведмеді. Тому такий штиль трошечки невеличкий на ринку відбувався цього тижня, так як я і казала. І ось зараз вже починає бути цікавіше, тому що біточок вже зробив перехай, поновив свої хаї. І вийшов інсайт від Bloomberg, і я по ньому якраз хочу зробити основний акцент. І хочу саме цю новину розжувати детальніше, тому що вона заслуговує найбільшої уваги. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся. Якщо хочеш, можеш поставити вподобайку наперед цьому відео, я буду дуже задоволена і вдячна тобі. Якщо ти не зареєстрований на жодній біржі Binance або Bybit, то я залишаю реферальне посилання під цим відео. Зареєструйся собі, торгуй на здоровечку, там приємні бонуси для тебе. А я ще хочу, щоб ти залишив якийсь коментар в кінці відео, як подивишся, що ти думаєш про цю всю ситуацію. Тому що здорова дискусія – це шлях до істини. І дивимося, про що ж зараз мова буде йти. Отже, як я вже сказала, в Bloomberg вийшла така стаття. Вкратце, в двох словах хочу описати її суть, тому що дійсно дуже важлива інформація. У вересні, коли контури багатомільярдної угоди Binance Holdings Ltd. з американською владою вималювалися, деякі з її найбільших трейдерів, які перебували в Сінгапурі на конференції, отримали попередню інформацію, тобто інсайт. Підсумок, який був озвучений під час вишуканої приватної вечері, організованої Binance у жвавому нічному районі, найбільша криптовалютна біржа у світі переживе свої американські юридичні проблеми. Тобто з таким гаслом якраз і була ця вечеря приватна зроблена. Того вечора декілька десятків маркетмейкерів, яких називали VIP-персонами, увійшли до їдальні шикарного клубу членів під назвою 1880. Ну, я всього зачитувати не буду, але суть така, що була організована шикарна вечеря для VIP-персон клубу Binance за два місяці до того, як Чан Пен домовився з урядом США. Ну, розумієте, були панічні настрої в людей, які найбільше коштів тримають на Binance. І щоб не обвалилося це все діло, щоб ніхто не знімав кошти, їм організували таку вечірку, щоб запевнити членів клубу, мільярдерів, інвесторів, якраз тих маркетмейкерів, китів, що все окей, що ми зараз це питання вирішимо, ми вже знайшли вихід з положення. І щоб втримати просто цей корабль на плаву, щоб люди не зневірилися, не втікати, не почали, то вирішили таким чином це зробити. На цій вечері був відсутній Чен Пен Джао, публічне обличчя фірми, який лише через два місяці визнає себе винним у кримінальному обвинуваченні в залі суду Сіетла і піде у відстав. Але був присутній там його теперішній замісник Річард Тенг. Вони вже його виховували всередині компанії, як зізнавалися потім, щоб він був замісником Чен Пена. І він спілкувався з гостями. Посадовці Binance запитували про деталі юридичних проблем компанії. Трейдери, що зібралися, тиснули на посадових осіб Binance з питанням про те, скільки фірма заплатить Міністерству юстиції США та іншим американським органам влади за врегулювання, в тому числі підвищуючи ймовірність штрафу в розмірі 4 мільярда доларів США. Після розмов з представниками компанії, присутніми на вечері, деякі VIP-гості були переконані, що фірма заплатить цю суму, яку Binance може собі легко дозволити. Тобто переконали гостей, що фірма готова заплатити таку суму і що в цьому проблем немає. Отже, давайте в загальному про Чен Пена, як все це відбувалося. Після багатьох років подорожей літаками у 2023 році Чен Пен Джао повернувся додому, до Об'єднаних Арабських Еміратів. Його простора квартира в центрі Дубая знаходиться поруч з Бурдж-Халіфа, найвищою будівлею у світі. Чен Пен та Іхе, співзасновниця Binance, з якою у нього є діти, ну так принаймні пише Bloomberg. Хоча вони спочатку не дуже то підтверджували свій зв'язок інтимний, але як виявляється, бачите, що навіть діти в них навіть не з'явилися особисто на власному блокчейн-заході Binance у Стамбулі в листопаді. За словами чотирьох людей, знайомих з цими розмовами, які просили не називати їхніх імен, обговорюючи внутрішні комунікації, щонайменше з травня Чжао регулярно згадував у розмовах з керівництвом Binance про те, що готується піти у відставку.
тобто вже це питання обговорювалось, такий в них був план. Об'єднані Арабські Емірати не мають угоди про екстрадицію із США, тому особиста правова ситуація Джао здавалася безпечною. І чиновники АОЕ наполягали на тому, що Джао не порушував жодних місцевих законів. Ну, тобто АОЕ не збиралося видавати Джао уряду США. Тобто він там був в безпеці. Але тиск посилювався. Можлива угода з Міністерством юстиції на початку 23-го року, яка могла б бути кращою для Джао, провалилася після того, як деякі чиновники наполягали на тому, щоб він особисто зіткнувся з більш суворим покаранням. Минали місяці, і департамент наполягав на більш суворому покаранні. Тобто Чен Пен хотів, ну, легким, як то кажуть, переляком відбутися, але уряд США на то не йшов. Хотіли покарати суто Чен Пена за його ту діяльність. Тим часом влада АОЕ відчайдушно намагалися вийти із сірого списку групи з розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей, що базується в Парижі, який означає посилений моніторинг і є плямою на фінансовій репутації країни. Ну, тобто Арабські Емірати прикривають себе таких людей, як Чен Пен. Багато хто там переховується, можна сказати, від влад своїх, ну, від законів своїх держав, але, бачите, вони все рівно хочуть бути легально, працювати на біло. Перевірка Binance з боку США розпочалася у 2018 році. Тобто в 17-му вони почали діяльність, в 18-му вже США за них взялося. В цих перевірках були задіяні різні підрозділи Міністерства юстиції та Міністерства фінансів. Комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами подала позов проти Джао і Binance в березні, а також приєдналася до врегулювання на суму 4,3 мільярда доларів минулого місяця. Але комісія з цінних паперів і бірж не брала участі в угоді. Тобто СЕЦ не брала участі в цій угоді, яку Binance заключив, яку Чен Пен заключив з урядом, оголошені 21 листопада. Головний регулятор Wall Street, схоже, наполягає на своєму червоному позові проти Binance і Джао за нібито зловживання з коштами клієнтів і надання американцям незаконного доступу до платформи. Тобто це все ще не розрішилося питання. І воно далі висить в повітрі. СЕЦ до сих пір є в грі, і ніхто з СЕЦ не домовився, як виявилося. Binance вперше потрапив у поле зору Вашингтона, оскільки зростав дуже швидко, в середньому понад 1 мільярд доларів щоденних транзакцій у перший рік. І мав значну кількість американських клієнтів, сказав Джордж Купман, виконавчий директор з кібер- та криміналістичних послуг у відділі кримінальних розслідувань Служби внутрішніх доходів США. Купман стверджував в інтерв'ю, що протягом багатьох років Binance часто фігурував в інших кримінальних розслідуваннях ІРС. Тому, в тому числі, щодо російського даркнет-ринку Гідра, північно-корейських хакерів і ринку експлуатації дітей в темному інтернеті. Представляєте, де було задіяно Binance? У нас постійно з'являвся Binance, сказав він, стверджуючи, що злочинці використовували платформу для переведення в готівку або відмивання доходів. Ну, то і так зрозуміло. Саме легший спосіб скрити свої фінансові операції – це переводити їх через блокчейн. Наприкінці 2019 року, на початку 2020-го, слідчі просіювали величезні обсяги даних, включаючи журнали чатів, електронні листи та внутрішні транзакції компанії. Binance зараз мається на увазі. Інформація продовжувала надходити так багато, що ресурси стали вичерпуватися. За словами Купмана, уряд міг би продовжувати розслідувати цю справу ще 10 років. Тобто маси, терабайти, як там тої інформації про злочини Binance. Ну, де була задіяна Binance? Сама Binance може і не злочинець в тому плані, але її використовували злочинці. Тут було більше даних, ніж у більшості інших наших справ усіх взятих разом. Представляєте, скільки інформації? За його словами, в будь-який момент часу над інформацією працювало 30 або більше людей, як із податкової служби, так і з Міністерства юстиції. Значить, що ж сталося переломним моментом, коли ж взяли на гачок Чен Пена? Купман сказав, що вирішальний момент для справи настав влітку 2022 року, коли слідчі виявили відсутню деталь, яку вони шукали – внутрішні комунікації, які, за його словами, показали, що Джао безпосередньо знав, що компанія порушує закони США. Ну, їх не цікавить, чим займалися вони на зовнішньому, на світовому ринку. Їх цікавить суто діяльність Binance в США. Я пам'ятаю, як агенти були надзвичайно схвильовані, як вони та менеджери телефонували і казали: «Ми отримали конкретні деталі, ми отримали їх», – сказав він. Західний відділ кіберзлочинності ІРС, що базується в Лос-Анджелесі, взяв на себе ініціативу і працював над цією справою разом з прокуратурою Західного округу Вашингтона, що базується в Сіетлі. Ми тільки напрацювали досвід на ранній стадії, і наш офіс вважається одним із лідерів у сфері кіберрозслідувань, сказав в інтерв'ю Теса Горман, виконуючи обов'язки прокурора округу. Ми тільки почали працювати над цією справою. Тобто ви собі представляєте, люди добрі, що це все не кінець, це тільки початок. Пам'ятаємо, як FTX лопнуло, вони дожали їх, зараз взялись за Binance. І то, що нам та новинку видали, що Binance домовився, це, ну, тобто розуміємо, так? Є ще над чим задуматися. І дуже треба обережно зараз тримати кошти на Binance. Якщо ви задумаєтеся над тим їхнім гаманцем, і треба дуже вважати. Ну, знаєте, по-перше, давайте так от.
Є така гарна американська поговірка, я думаю, що вона англійська, там, не кладіть яйця в один кошик. Тобто, якщо маєте якісь фінанси і хочете їх тримати суто на Binance, бо ви їй довіряєте цій біржі, не варто тримати суто на Binance. Розподілити їх краще на холодний кошельок, звичайно, на кошельок такий, який можна в руці тримати, але його так само можна загубити. Є ще хмарні кошельки електронні. Тобто, розподілити краще і, ну, навіть якщо ви хочете щось холдити, так само не на одній Binance, є ще Bybit біржа непогана, так само вона досить набуває популярності. Це не реклама зараз, це дійсно так і є, просто по кількості людей. Тим більше є ще Bybit, наша біржа з українським корінням, наскільки я знаю. Ну, багато є альтернативних варіантів, тобто де можна, якщо ви на спотовому ринку торгуєте, де ви холдите, де можна зберігати свої активи. Ну, і тому просто я хочу попередити, що це ще не кінець. І оці всі новинки, вони позитивно впливають на ринок, вони ніби закріпляють, і ніби, розумієте, ця угода з урядом, вона знівелювала ці всі погані негативні новини. Але якщо дивитися між рядків, я завжди стараюсь дивитися між рядків і шукати там якийсь щось таке чорне і темне, що вони прикривають, то я бачу тут дуже багато чорноти і дуже я бачу тут багато речей, на які варто звернути увагу. Тому дуже будемо обережні, будемо придивлятися, що ж буде далі, яке буде рішення суду в лютому. І ну чому так багато я виділила на ту тему? Тому що якщо найбільша криптобіржа, то це звичайно вплив на всю криптовалюту. Ну, ми бачимо, коли FTX лопнув, наскільки все полетіло. Я не кажу, що це суто зв'язано з FTX, що такий був відкат. Воно і мало йти той відкат, він мав іти, тому що ну, кожен ринок він так працює. Є злети, є падіння, є відкати, і це нормально. Тим більше війна в Україні, тим більше така криза. Це все окей. Але ви розумієте, що вони зараз можуть поєднати, ну, я ж боюся це в голос говорити, от чесно, що Binance може лопнути. От це просто капець. Ну, але все може бути. Тому давайте так от подивимося, що з нашим біточком. Тут набагато позитивніша картина, що я побачила. Зараз покажу вам. І ще декілька криптовалюток візьмемо. Не будемо над цим зациклюватися, все буде окей. В разі чогось ми вчасно будемо попереджені. Отже, друзі, дивіться, денний графік біточка. Минулого разу я казала, що невідомо, куди буде вилітати біточок. І дивіться, що я тут помітила. Сформувався такий прямий собі трикутник, який ось буквально вчора біточок наш пробив. Пробив його вгору. Ну, звичайно, прямі трикутники, вони і пробиваються вгору. І було би дивно, якби це відбулося не вгору. Ось, тому є така в нас надія, тепер вже після цієї події, що все ж таки ми рухаємося вгору і до по Fibonacci 0.5 ми все ж таки можемо дійти. Тому зараз я біточок міняю в зв'язку з цією подією на лонг. Я думаю, що будемо рости. Хоча, розумієте, маркетмейкер робить всяке. Тут дуже треба з обережністю відноситись до таких речей. Але просто, що стосується теханалізу, дивіться, як стохастик пішов догори красиво, показує гарний рух. RSI, бачите, до половинки дійшов і знову хоче пробивати догори. От ціна пішла пробиватися. Тому нема ніяких поки що якихось сильних передумов, щоб ринок щоб біточок падав. Ефірчик, так як і минулого разу, фактично він так само тут утворює такий собі трикутник, так? Ну і поки що він його не пробив, цей трикутник. От коли проб'є, так само я буду особисто надіятися, що він буде рости. Тут просто дуже красива трендова утворилася, яку, якщо ми не дійдемо, захочемо пробивати, може не вистачить сили, може ще щось. Побачимо. Дуже ринок зараз такий, знаєте, таке враження, що знаходиться в такому передстрибковому стані. От кудись будемо та й стрибати. Ну, але судячи з того, що біточок нам показав рух вверх, то є надія. Ну, по ефіру я лишаю до сих пір не туди, не сюди, тому що не дійшли ми ще до верху цього трикутника, поки що ще рухаємося. Тому що лонг такий остаточний, прогнозувати йому не беруся. І дивіться, що з BNB. Минулого разу я казала, що до цієї лінії ми дійдемо, напевно. Я трошечки її підсунула вище. От, $222. І ми фактично до неї дійшли. 222.50, так. До неї дійшли. І от би пасувало нам, чесно кажучи, по BNB вже нарешті щось розганяти позитивне і починати рости. Тому що, ну, аби ця корекція фактично відбулася, якщо тут взяти 1, 2, 3, 4, 5. Новини, в принципі, нема поганих наразі. Тут є гарна в нас трендова, до якої ми, якщо дійдемо, то будемо її дуже жваво і красиво пробивати. Можна буде посидіти на BNB-шці гарно, підзаробити собі. От дивіться, яка тут шалена вискочила нас дельта. Тобто була боротьба. Можливо, тут вже шортисти виходили, які надіялися зашортити тут. Не знаю, що ж відбулося тут таке, але факт в тому, що пасувало би нам вже почати рости по BNB. Ну, але я наразі йому даю не туди, не сюди, тому що, бачите, дуже вже слабенько він рухається, дуже слабенько. Немає поки що ніяких. Об'ємчики падають, ну, немає. Дивіться, стохастик рухається внизу, теж дуже негативний варіант. Не знаю, важко сказати. Дивимося, наблюдаємо за ситуацією. Може, ще раз дійде до цього, зробить такі собі ноги, а тоді від них відштовхнеться. Ну, мав би рости, от чесно, BNB мав би рости. Давайте я все
все-таки лишу йому лон, просто даю йому фору, вірю в нього. XRP, я казала, що він рухається в трикутнику, що сюди би мав дійти, але він щось поки що не дійшов, може й не дійде. XRP далі, ні туди, ні сюди. Ну і Solana, дивіться, що витворяє. Такі хочуть вони рости, бачите, такі. Так, як я казала, оці подвійне дно, воно свою роль зіграло. Таки, напевно, будемо ми рости по Solana, бачите. Зробили ми тут от перехай до цього хая, тобто рух вгору, ну, почався. Давайте я його в лонг ставлю в Solana. І далі будемо бачити. Єдине, що БЛЗ, бачите, я думала голова і плечі, а він далі, далі, далі вверх. І дивіться, він вже тут підійшов, зробив таку похилу і підійшов до неї. Тобто хоче пробивати, тому БЛЗ мені більше тепер лонгово виглядає, ніж шортово. Навіть я, напевно, таки поміняю його в лонг. Бо в зв'язку з тим, що він тут таку похилу утворив. Отже, друзі, все зрозуміло, так? Більше вже, наскільки я бачу, позитивних настроїв, більше мені на лонги показує. Тому сподіваємося на позитив, що все ж таки зможуть тримати такі позитивні настрої наш маркетмейкер. І будемо ми далі рости. Надіюсь, що нічого такого не станеться. Надзвичайно поганих новин не відбудеться. Поки що немає ніяких передумов, щоб ми падали. Тому обережно зі стоп-лосами, з цими торгуємо і розглядаємо лонги. Так що, якщо тобі відео сподобалося, став лайкос, підписуйся на мій канал, якщо ще не підписаний, пиши мені якісь коментарі, мені буде приємно почитати, я тут всім відповідаю. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, я залишаю цим відео реферальне посилання внизу, реєструйся. Я тобі кажу, до нових зустрічей, па-па!